Радіо Лада. Радіо Лада. У наших людях, як монахи держать пост у монастирях, так і ми з вами. Кожна наша сім'я – це маленька ячейка монастиря. По апостолу Павлу мала церква, де чоловік і жона, і діти составляють домашню церкву, де читають Євангеліє, Слово Божє, псалтир, молитви. Недавно Інститут історії і філології, котрий маємо такий інститут, зробив адаптацію древнього текста псалтирі і Євангелія, щоб маленько современним людям, молодим, може легше розуміти текст. Но що замітно? Псалмися подали адаптації, а молитву ми не трогали. Бо молитва, яку склали, яку перевели Кирил і Мефодій 1150 років назад, не потребує переводу і адаптації. Вона така ж ясна, світла, як і була при святих Кирилі і Мефодії. Ми, звісно, шкодуємо, що часть наших людей і слав'ян впоследствии після Кирила і Мефодія знову вдарили дубінку латинізації і вибили з них кирилицю і древній наш язик. Но та частина, яка залишилася в кириличному просторі, оказалася в лучших условиях, тому що з кирилицю ми маємо традицію кирило-мефодіївську і візантійське православ'я. А це значить, що ми народ багатий. В апостола Павла в посланні к римлянам нині читаємо, що, братці, ми маємо дарування многі від Бога. Хто має пророчество – пророчествуй, хто має служення – служи чесно, хто учащий – в ученні учися, хто утішає – утішай добре, хто подає – роздає, хто за склад – роздавай чесно. Радіо Лада. Радіо Лада. Хто предстоящий на молитві в церкві, в монастирях, відповідаєш за молитви. Хто милує, добрим ізволенням милує. Любов най буде нелицемірна. Текст читаю 1100-літній. Любов най буде нелицемірна, ненавидяща злоє, прилюбляючися благому. Братолюбієм друг ко другу будьте любезні. Честю друг друга більше творяще. Отсюда на словах апостола Павла у нашому язикові слово «честований». Це русский аналог «уважаємий». Честований чоловік, честований брате. І це слова апостола Павла. Тщанієм не будьте ліниві, духом горіть, обо все у вас горіло. Господи, работаючи, на упованні, з упованням радуючися, скорби терпіть, у молитві перебуваючи постоянно. Требуванням святих, коли хтось просить помочі, приобщіться. Страннолюбіє держиться, страннолюбіє. Откуда в нашому народі любов до кресних ходів? Так наші люди з нашого собора вже які ще монастирі на світі не були. У всіх були. Я признаюся, і ще не був на Соловецьких островах, а сотні людей з нашого собора там вже були. Я був на Валамській обителі, чудом видів Северній святині. Но далі мені не вийшло, а так собі думаю, а з так жадністю слухаю наших людей, які прийшли із северних святинь і розказують, як виділи, що виділи. Поэтому, каже Павел, страннолюбіє, любіть, держіться, странників приймайте, помощь давайте. І завершує Павел словами: благословляйте, а не проклинайте. Радіо Лада. Радіо Лада.